Рада безпеки ООН закликала до перемовини створення нового уряду в Афганістані. Він повинен бути об'єднаним і багатостороннім, а також включати жінок. Це питання в Раді безпеки ООН обговорювали в понеділок. Вони також закликали негайно припинити насильство і порушення прав людини і дозволити гуманітарний доступ до країни. Раніше до цього закликав і генеральний секретар ООН. Мене особливо турбують повідомлення про зростаючі порушення прав людини по відношенню до жінок та дівчаток Афганістану, які побоюються повернення у найпохмуріші дні. Тим часом президент США вкотре сказав, що не шкодує про своє рішення вивести американських військових з країни. У зверненні до нації Джо Байден пояснив, що Китай і Росія, справжні противники Вашингтона, хотіли б, щоб Сполучені Штати й надалі витрачали мільярди на Афганістан. Додав, що США не братимуть участі у вічних конфліктах та дорікнув афганському війську та уряду. Політичні лідери Афганістану здалися і утекли з країни. Афганські військові падали, іноді навіть не намагаючись боротися. У всякому разі, події минулого тижня підтвердили, що припинення військового втручання США в Афганістані зараз було правильним рішенням. Американські війська не можуть і не повинні боротися і вмирати у війні, в якій афганські сили не бажають боротися за себе. В Афганістані, включаючи столицю, триває хаос після того, як контроль захопив Талібан. У понеділок у центральному міжнародному аеропорту панував хаос. Тисячі людей зібралися там прямо біля терміналів і на злітно-посадкових смугах в надії полетіти з країни. Повідомляється, що там загинуло кілька людей, можливо, у тисняві. Також говорили, що хтось стріляв по натовпу. Відомо, що дехто загинув після того, як люди в паніці стали залізати на літаки, що почали злітати. Дехто падав з висоти вже після зльоту. Зараз людей навколо аеропорту поменшало. Координувати евакуацію почали американські військові та їхні союзники, включаючи Велику Британію та Австралію. Вони намагаються вивезти десятки тисяч афганців, які перебувають у зоні ризику. Серед них ті, хто працював на уряд у вигнанні, а також співпрацював з іноземними силами. Рейси з Кабула призупинено. Зльоту там очікує вже другий український літак, а заблоковані 12 українців, які працювали за індивідуальними військовими контрактами. Напередодні вдалося евакуювати 80 громадян України, Нідерландів, Хорватії, Білорусі та Афганістану. Ми заздалегідь почали шукати можливості евакуації наших громадян. Це сталося, коли ми побачили, що таліби розгорнули повномасштабний наступ. І тому на момент їхнього наближення до Кабула у нас вже був варіант, як вивезти громадян України літаком, який на той момент знаходився безпосередньо в Кабулі. Ми взяли на борт також громадян іноземних держав. На вулицях Кабула можна побачити талібів на урядових автомобілях. Вони почали вилучати зброю у цивільного населення. Угрупування каже, що людям воно більше не потрібне, оскільки війна завершилася. Талібан оголосив, що жінкам в країні потрібно буде носити хіджаб. Однак обіцяють, що вони зможуть працювати і здобувати освіту. Також стверджують, що помилують усіх держслужбовців і тих, хто співпрацював зі Сполученими Штатами та їх союзниками. Раніше надійшли повідомлення, що афганських військових, які потрапили в полон, розстріляли. Міністр закордонних справ Великої Британії говорить, що його країна буде пильно стежити за ситуацією в Афганістані. Ми будемо вимагати від них дотримуватися своїх зобов'язань і ніколи не дозволимо використовувати Афганістан як плацдарм для терору. Нині в Кабулі залишилося працювати лише 3 дипломатичні місії. Діють посольства Росії, Китаю та Пакистану. Плюс 40 всередині серпня – звична річ в Альгарі, селище на півдні Іспанії. До вечора стає прохолодніше і місцеві жителі виносять на вулиці стільці, а часом і столи. З давнини тут зустрічають захід сонця великою компанією за неквапливою бесідою. Уберегти традицію в умовах повального занурення в світ соцмереж вирішив мер міста. Подав заяву на визнання затишних вечірніх посиденьок Альгара об'єктом нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Добрий день. Як справи? Перечікуєте спеку? Ми тут, на вулиці, милий. Немає ніякої прохолоди, але принаймні ми на повітрі. Добре. Тут краще, ніж вдома? Так, звичайно. Хоча у мене будинок новий, мені подобається сидіти тут, бачити людей, багато іноземців. Захоплююче.
Коли мер Хосе Карлос був маленьким, на вулицю виходили всією сім'єю. Тепер же в основному пенсіонери та діти. Підлітків і молоді все менше. Однак у спільного проведення часу є багато переваг. Це економить електроенергію. У кондиціонері і світлі вечорами немає необхідності. Але головне – дарує жителям почуття єднання, не залишаючи шансів самотності. Llegó el boom de las redes sociales y todo. Настав бум соціальних мереж, все під їх владою. Якщо сидіти в них трохи менше, можна знову спілкуватися з людьми лицем до лиця. Я думаю, ми повернемо втрачене, адже це гармонія, веселий настрій і повернення до традицій, а ще це заряджає енергією. Отримання статусу ЮНЕСКО – процедура довга, проте Альгар вже зараз бачить користь. Про південне містечко стали писати національні та іноземні ЗМІ. Селище отримало безкоштовну рекламу. Про нього дізналися від Мадрида до Барселони.